До повномасштабного вторгнення Віталій Альміс працював за кордоном, розповідає сестра загиблого Анжеліка. Каже, у вересні 2022 року пішов добровольцем на війну. Він взагалі був в Польщі на заробітках, але приїхав сюди і пішов воювати. Тут сім'я була. Віталій був світла, добра людина, працелюбний, люблячий чоловік, батько, брат. Пішов захищати батьківщину за нас всіх. Нам дуже, дуже важка втрата. Родич загиблого Олег говорить, Віталій Альміс мав військову підготовку. Він служив в польсько-українському батальйоні спецназу «Піхота» в Яворові. Ну, строкову службу. Отак він військовий, ну, зібрався і сказав, хто як не я, хто як не ми, казав, що треба йти в війну. Односельчанка Ярослава запам'ятає Віталія як добру людину. Він ніколи не відказував всім і односельчанам, приходив на допомогу, і друзям, був такий дружелюбним. Попрощатися із Віталієм Альмізом прийшла сусідка Тетяна. Здоровий, добрий, робочащий. І мені таке, двоє діток, дружина, старався для дітей. Так, прийшла біда, забрала. За словами Вадима, знайомого загиблого, Віталій Альміс тримав озеро. Була добра людина, він був рибак, і ми рибачили трохи, ну, зустрічалися. Сестра загиблого каже, загинув Віталій 7 березня під Бахмутом у віці 42 років. У військовослужбовця залишилась дружина, дві доньки, мати та сестра. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.